Місто Дума, на яке здійснили хімічну атаку, захопили сирійські урядові війська. Про це з посиланням на російські ЗМІ повідомила агенція Reuters. Урядові війська витіснили повстанців із Думи, яка була їхнім останнім осередком в регіоні. Тепер уся Східна Гута під контролем режиму Асада. Тим часом світ готує відповідь на хімічну атаку у Думі. ЗМІ повідомили, окрім Сполучених Штатів, військове вторгнення у Сирію планує ще й Велика Британія. Подробиці далі. Велика Британія готова терміново доєднатися до військових дій проти режиму Асада у Сирії. Такі повідомлення напередодні з'явилися в авторитетних британських ЗМІ. Джерело агенції BBC розповіло, що прем'єр країни Тереза Мей може ухвалити це рішення навіть без згоди парламенту, адже діяти потрібно терміново, щоб більше не допустити таких хімічних атак, як у Думі. За інформацією видання Телеграф, Мей розпорядилася вивести британські підводні човни на відстань ракетного удару по Сирії. А газета The Times повідомила, збройні сили Великої Британії на Кіпрі теж готуються. Очікують, що Британія зважиться на рішучі дії упродовж кількох днів. Готові до воєнного втручання в Сирію і в американському Пентагоні. Про це журналістам повідомив очільник оборонного відомства Джеймс Меттіс. Утім, зазначив, поки ще вивчають докази ймовірної причетності сирійського уряду до хімічної атаки в місті Дума. Ми вже вивчаємо дані розвідки своєї та надані нашими союзниками. Ми готові запропонувати сценарій воєнних дій, якщо президент вважатиме їх потрібними. У Білому домі з позицією щодо того, хто скоїв хімічну атаку, визначилася напередодні. На брифінгу речниця адміністрації президента Сара Сандерс заявила, президент США звинувачує Росію та сирійський режим Асада. Та рішення про воєнне вторгнення Вашингтон поки що не ухвалив. Обговорюватимуть це сьогодні під час засідання Ради безпеки США. Росія вже частково довела свою відповідальність за це, адже вона гарантувала, що хімічної зброї у Сирії не буде, але провалилася. Росія також допомогла Сирії, наклавши вето на 6 різних резолюцій ООН. Це допомогло захистити Асада. Ось Канада брати участь у воєнній операції проти Сирії не буде. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо в інтерв'ю Радіо Кеннеди заявив, його країна працює на інших фронтах. Канада вже залучена до боротьби проти ісламської держави в Північному Іраці. Ми присутні в Малі, в Латвії проти росіян для НАТО. У Сирії ж ми надаємо гуманітарну допомогу, працюємо на політичному і дипломатичному фронтах, щоб спробувати знайти рішення конфлікту. Тим часом Росія виводить кораблі з військової бази Тартус у Сирії. Фото зі супутників опублікувала компанія Image Satellite International. На них видно, що не менше 7 пришвартованих російських суден зникли зі своїх місць. На базі зостався лише один підводний човен. За повідомленнями компанії, решту кораблів вивели у море через можливі удари. Віталія Кушмурук, новини телеканал Інтер.